Блокада Крыма, инициированная лидерами крымских татар, приобрела общеукраинские масштабы. Об этом заявили эксперт Украинского независимого центра политических исследований Юлия Тищенко и бывший нардеп Олег Рыбачук. Убеждают, необходимо как можно скорее выбрать понятную стратегию по возвращению Крыма в состав Украины. Также, по мнению Рыбачука, Украина должна возобновить историческую справедливость относительно статуса крымско-татарского народа. Має бути відновлена історична справедливість. Тобто кримсько-татарський народ має отримати свій законний статус корінного населення, корінного народу Криму, який він не міг отримати вже десятки років. Далі, знову у кримських татар виникла єдина, на мою думку, перспективна ініціатива створення справжнього такого уряду в екзилі. В Україні зараз немає зрозумілої стратегії по відношенню до Криму. Нам треба підтримувати, я думаю, що ми, як громадяни, будемо підтримувати і спостерігати не просто пасивно, а активно інформаційно підтримувати рішучість кримських татар. Якщо дійсно буде зараз якісь дієві рухи, а не розмови про ці рухи стосовно відміни закону про вільну економічну зону, тоді може бути один сценарій. Перегляд цього закону, він просто автоматично заборонить тим грузам, які йшли контрабандою на Кубань, Ставропольський край, туди просуватись.